Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Абраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. три з половиною тисячі років тому Моїсей зійшов на гору Синай, щоб прийняти закон від Бога заповіді, які визначили, що правильно і що неправильно. і близько двох тисяч років тому наш Господь і Спаситель. Месія Єшуа. він піднявся на іншу гору. не в Аравії, а в Галілеї. Туди він взяв своїх учнів і почав навчати їх настановам від Бога. І тільки коли ми застосовуємо ці настанови до нашого життя, тоді і тільки тоді ми будемо являти славу Божу, вести себе праведно, так що це угодно Богу чи не такими ми покликані бути? Людьми, чиє життя достойне, чиє життя угодне нашому господу і Спасителю Єшуа? Що ж, ми вивчаємо Євангеліє від Матвія. І зараз ми готові до цього відомого місця писання з п'ятого розділу Євангелія від Матвія, яке ми знаємо як наївну проповідь». Тож запрошую вас, візьміть свою Біблію і вивчайте зі мною це фантастичне вчення Єшу. Часто, як і сьогодні, ми даємо пояснення, але насправді одне з найкращого, що ви можете робити, просто читати розділ з п'ятого по сьомий. Читайте повільно. І нехай. Слова єшуа проникають в вашу душу. Що ж, почнімо, перший вірш п'ятого розділу. Зверніть увагу, як він починається. Ми читаємо тут. І побачивши натовп, це послання нагірна гірна проповідь не було сказано народу. За декілька хвилин ви побачите, що Єшуа зробив щось. Ми читаємо, і побачивши натовп, він вийшов на гору. А як сів це ключовий момент? він залишив натовп і прийшов в спокійне місце на горі. Читаємо далі. Писання каже: підійшли його учні до нього і тільки після того, як його учні прийшли до нього, тільки вони тоді і відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи. І перше слово означає. Благословенні або щасливі це життя задоволеності, таке яке покриває наші внутрішні потреби, ваші духовні потреби, яке відзеркалює те, ким людська істота покликана бути. Отже. Це слово таке важливе. в івриті ми використовуємо термін «ашрей». Насправді, молитовне служіння в полудень починається з цього терміну – «ашрей», що значить блаженний, благословенний, щасливий. Це слово говорить про достат, внутрішній мир, впевненість, непохитність у стосунках і досвіді з живим Богом. і зауважте, що він каже: блаженні в Богі духом. Чому Коли Ми дивимося на ці заповіді, загальновідомі як заповіді блаженства, нам необхідно пам'ятати, що він робить твердження, якщо щойно зробив блаженні в Богі Духом. І далі ми бачимо твердження про майбутнє. не те, що вони переживають в той час, але те, що вони знатимуть відноситься до майбутнього. І чому так? тому, що це істина царства. всі ці обітниці, а саме їх ми бачимо тут. обітниці всі вони пов'язані, з виконанням, яке не буде в повному сенсі Реалізоване до приходу месії і встановлення царств. Отже, тут сказано третій вірш. Блаженні в Богі духом. слово в Богі також може означати ті, хто засмучені духовно. Інакше кажучи, вони не задоволені. Їм не подобається духовний стан світу. Вони розуміють, що необхідна зміна. Отже, Месія каже. Блаженні в Богі Духом, бо їхнє царство небесне. У цій найпершій заповіді блаженства, яку ми вивчаємо, ми бачимо твердження про царство небесне. В Слові Божому нам зустрічається контекст, царство Боже і Царство Небесне. Очевидно, мова йде про одне й те ж царство, але чому дві назви? царство небесне. Царство Боже. царство небесне, говорить нам про дещо інше, тому, що це царство, якого ми бажаємо. Воно не тут, воно на небесах. Ми знаємо, що воно прийде сюди, коли Месія прийде вдруге, щоб встановити царство. Але є розділення, тому що встановлене майбутнє царство і те, що ми переживаємо зараз, між цими часами є різниця. І, звичайно, велика дистанція між тим, що ми переживаємо зараз, і що будемо переживати. Але з цією різницею та цією дистанцією буде закінчено. Коли прийде сі, тому в першій заповіді блаженство він говорить про цих індивідумів, які засмучені духовно, бо розуміють різницю між тим, що є і що буде, і бажають цієї зміни. Месія каже таким людям блаженні в Богі духом, бо їхнє царство небесне». Четвертий віт. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Очевидно, що про плач ми тут говоримо, у зв'язку зі смертю. Але пам'ятайте, ось що смерть завжди пов'язана з гріхом. Ці два терміни завжди повинні спадати нам на гадку, коли згадується один з них. Смерть і нам слід думати про термін гріх. коли ми чуємо гріх, нам слід думати про термін смерть. смерть наслідок гріха. І месія говорить про тих, хто плачуть. Сумують про наслідок гріха. Смерть, і він каже: «Блаженні засмучені. Чому? Вони будуть щасливі, бо вони будуть утішені. І втіха говорить про зміну. Це результат втіха. Результат того, що воля Бога, Його суд, Його цілі будуть виконані. Все це взаємопов'язане. І це важлива істина. Воля Божа і царство Боже ці дві речі нерозривно пов'язані. коли проявляється воля Божа, тоді буде присутній і характер царства із присутністю царства також будуть забезпечення і благословіння, які Бог хоче, щоб ми мали, щоб нам знати цей шалом, цей світ, який перевершує всяке розуміння. П'ятий вірш твордмінблажень в більшості біблії сказано лаєнь. І це слово описує людину, яка не вимагає, яка не бере справи в свої руки з тим, щоб отримати те, що вона хоче. Але це той, який довіряє Богу, той, хто покладається на нього, не намагається зробити події сам, але слухається Бога. довіряє йому покладається на нього залежить від нього. для того, щоб він забезпечив втілив в реальність те, чого ми потребуємо, чого бажаємо. Для того, щоб жити праведним, угодним йому життям. і ми читаємо блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони і це успадкування землі і трансформація до якої призведеться спадкування, все це результати царства. Це реальності, які ми дізнаємося в повній мірі тільки коли буде встановлено царство. Шостий вірш. Блаженні голодні та спрагнені правди. і ось ключовий момент. праведність. пізніше за декілька тижнів ми побачимо як царство Боже і праведність, ці два йдуть рука об руку. Де царство Боже, там і праведність, і на мою думку, ця заповідь блаженства дуже важлива. Вона сягає суті. Месія каже. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть, і ось що ми бачимо у всіх цих заповідях блаженства обідниць. Коли у нас така характеристика, такий тип мислення і поведінки, коли ми бажаємо Божого, ми можемо бути впевнені в тому що ми будемо, що ми успадкуємо, і ця спадщина повністю пов'язана з обітницями завіту. Обітниці завіту і обітниці царства нерозривно пов'язані. тому зверніть увагу на те, що написано тут. він говорить: блаженні або благословенні, щасливі. якби ви не перекладали це слово. Блаженні, голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть». сьомий вірш. Блаженні милості і яка важлива якість до якої нам треба прагнути бути людьми милостивим до інших. коли ми дивимося, наприклад, чудове місце писання, знаходиться воно в книзі вихід, і воно відкриває вчить про тринадцять якостей. Бога. Коли ми читаємо про ці якості, ми бачимо, що в цьому місці знову і знову йдеться про Божу благодать, Божу милість, його незмінну любов. про це ми й говоримо в цьому місці писання. Ті ті, хто тут дуже ясно сказано. Зауважте, що писання відкриває нам. Ті, хто милостиві, йдеться тут це ті, яким буде дана милість, А милість дуже широка концепція. І дозвольте мені навести приклад, чому це так. Слово милість І я розумію, що ми читаємо грецький текст, але основа звичайно єврейська тобто основа старий завіт єврейська Біблія написана на євриті, і тут що ми бачимо? Бог відкриває нам ці принципи. насамперед єврейською мовою. В той час, дві тисячі років тому, головною мовою була грецька. Немає сумніву в тому що новий заповіт був написаний грецькою, але основа багатьох місць писання, які цитуються цих принципів, цих термінів, їхня основа в старому завіті. І коли ми говоримо про милість на євриті, це слово «рахамім», це слово множини, «рахамім». і каже воно не про малу милість, а про милість в подостатку. Коли Бог дає милість, він дає її в достатку. Так що вона заповнює потреби, дає відновлення, яке приносить милість. результат милості це повернення всього до того, як цього хоче Бог. Згідно його наміру, милість є з цілі. тому милість значення наступне. Коли ми розглядаємо це слово не у множині, а в однині. «Рехем» – це єврейське слово означає матка. наприклад, матка жінки там зачата дитина знаходиться протягом дев'яти І Я згадував раніше, що матка має великі ресурси, бо відчуває, що йде на добро дитині. Матка спілкується з мозком з мозком жінки для того, щоб зробити зміни для найкращих умов для дитини для поповнення її потреб. наприклад, температура для дитини низька. і тоді матка посилає сигнал в мозок жінки і тепло надсилається в матку для того, щоб дитина мала необхідну температуру. Таким чином. Ми бачимо, як милість завжди робить найкраще для конкретної людини коли я говорю найкраще, я маю на увазі, що вона ініціює те, що повертає людину до волі Божої до наміру Бога. Так що ось яке твердження тут сказано: «блаженні милостиві, бо помиловані вони будуть. Це те ж саме про що ми поговоримо за декілька тижнів. якою мірою міряєте такою і вам будуть відміряти. Коли я був набагато, набагато молодшим. я продавав страхування, і це нормально. Люди цього потребують, але страхування, найкраще страхування в Бога. Коли ми з іншими чинимо так, як би ми хотіли, щоб чинили з нами. Знаєте що? Бог помічає це і відповідає схожим чином. Ось про що говорить нам це місце писання. Переходимо до восьмого вірша блаженні чисті серцем». Слово означає чистоту чистоту серця. Бо вони сказано тут. Будуть бачити Бога. і тут важливий порядок слів. часто в англійській та інших мовах? Ми змінюємо порядок слів. Змінюємо їх місцями. Але в грецькій мові порядок слів часто говорить про те, на що робиться акцент Тому, коли ми читаємо це місце писання, димесія каже блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Акцент не просто на баченні, але на тому. Кого ми побачимо і це Бог. А чого це навчає нас? бачити Бога лицем до лиця. бачити Боже обличчя. мається на увазі благословення. Ми всі знаємо це місце писання з книги чисел, де сказано. нехай Господь поблагословить тебе і нехай він стереже тебе. нехай господь зверне на тебе лице своє. насправді. Кілька разів в цих віршах, де йдеться про благословення, яке священник дасть народу, ми бачимо цей вислів нехай Господь засяє на тебе лицем своїм. І це сяйво Його обличчя, зустріч з Богом лицем до лиця. Бачення Його все це пов'язане з благословенням. І ось про що говорить Писання. Чисте серце» – це для нас шлях до переживання цього благословенного життя. Дев'ятий «Блаженні миротворці. і тут знову таки ми. Ця концепція пов'язана з волею Божою Так що миротворці це ті, хто виконують волю Бога. поза волею Божою світу немає. Цю важливу істину. більшість світських людей ігнорують Є індивідуми, дипломати, політики і подібні. І, очевидно, вони хочуть. Я знаю, що вони щиро хочуть миру в цьому світі. Та й більшість людей хочуть миру в усьому світі, але ось проблема. Цей мир ніколи не буде встановлен. Його не вдасться пізнати або пережити, поки не буде підкорення волі Божій. Коли ми ігноруємо волю Божу, коли відкладаємо в сторону Його заповіді, коли ігноруємо його істину, миру не буде. Тому нам треба бачити, що миротворці це ті, хто посвячені волі Божій. Ще раз дев'ятий вірш блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Хіба не чудово, що ми хто, сини Божі? Чому син? Слово син пов'язано зі словом слуга, так що ось чому вчить Писання, і ось що нам треба взяти з цього місця. Тільки коли ми присвячені волі Божій, тоді ми справді служимо Богу. Люди можуть робити добрі справи, вони можуть займатися соціальною справедливістю і всім іншим. Що схвалює світ. І я не кажу, що всі ці речі не хороші або неправильні. Але ось ключовий момент. Якщо вони не вкорінені, не затверджені у волі Божій, тоді вони не добрі справи. Вони не є бажаними Богу. Вони не будуть благословені і в кінцевому підсумку успішні в тому, що намагаються зробити. Тому сином Божим, тобто слугою, буде той хто присвячений волі Божій. Десятий вірш Блаженні. і тут знову світ не погодиться. Але зауважте, що тут йдеться. Блаженні вигнані за що? За праведність. нам необхідно розуміти, проходячи ці заповіді блаженства, що є взаємозв'язок, який стосується порядку ми бачимо миротворців, миротворці присвячені волі Божій. І це не збіг, це не випадковість, що в наступній заповіді блаженства мова йде про праведність. І чому це так? Тому що є взаємозв'язок між волею Божою і праведністю. Якщо ви не зацікавлені в праведності, і це та праведність, яку відкриває, визначає Слово Боже. Мир неправильно дивиться, неправильно розуміє, що є правильним, що є прийнятним. тому що тільки через одкровення писання можна зрозуміти, що є праведним. Так що писання говорить, що коли ми віддані праведності, він говорить блаженні, гнані за праведність, бо їхнє царство небесне. Знову таки, як написано в писанні. Те, як Дух Святий надихнув автора Євангелія від Матфія записати, все це має велике значення. ми знову бачимо взаємозв'язок між праведністю і чим? царством Божим, і ось чому, якщо хтось зацікавлений в царстві Божому він прагнутиме до праведності і буде розуміти, що праведність знаходиться у волі Божій. Поки ми не з'єднаємо їх разом і не будемо присвячені їм. ми не будемо слугами Бога. І ми не будемо приведені в Його присутність. Ми не будемо переживати Його благословення і ми не будемо людьми угодними йому. Так що всі ці заповіді блаженства вони не просто говорять нам про те, що ми отримаємо. Але коли ми проходимо їх, вони також вчать нас тому, як ми повинні себе вести. Який повинен бути у нас підхід до життя. І поки ми не будемо підходити до життя таким чином, якщо не будемо цього робити, ми не будемо людьми, які ходять в помазанні, мають щоденний досвід з Богом, мають його дію і забезпечення в нашому житті. Одинадцятий Блаженні ви як ганьбити, та гнати вас будуть. Це слово означає, що світ буде йти проти вас і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Тим самим стає ясно, що ті, хто присвячені волі Божій, ті, хто є істинними миротворцями, хто трудиться за праведність, хто хоче жити згідно істини царства, вони будуть переслідувані в цьому світі. І люди будуть говорити проти них, злословити їх. і основою всього того, що ці індивідууми будуть говорити, буде брехня. І дозвольте мені поділитися з вами важливим біблійним принципом. Щоразу, коли з'являється слово брехня, йдеться про неправду. Ви знаєте, хто автор цього? Знаєте, хто це надихає? це батько брехні. я говорю про диявола. Про сатану Коли ми стаємо за праведність, він ворог, диявол ненавидить праведність, його характер протилежний волі Божій, і він буде діяти проти тих, хто служить Богу. Ось чому Єшуа говорить тут блаженні ви як, а це буде часто. Ганьбити та гнати вас будуть і будуть облудно на вас наговорювати. Всяке слово лихе ради мене, Переживаючи ці речі, коли ми ходимо з Богом, нам слід очікувати цього. це дуже важлива істина, яку нам треба знати. коли я живу гідним, угодним Богу життям, коли я виконую Його волю. мені слід очікувати ворожості від інших. Очікувати гоні Є такі, хто вчать. О, якщо виходите з Богом, все буде в вашому житті добре і легко. але такого я не бачу в писанні особливо. Це стосується останніх часів. коли світ ставатиме все більш і більш аморальним, нечистивим і злим і ми всі знаємо це місцеписання, писання, яке говорить, що добро називатимуть злом а зло добром, і це для того, щоб виправдати зміну поглядів, яких світ буде дотримуватися. і для того, щоб переслідувати те. Чому присвячені віддані волі Божій? Якою ж має бути наша реакція? Чи повинні ми гніватись, непокоїтись, турбуватись і впадати в депресію? Зовсім ні. Що говорить Месія, 12 вірш? Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика. Де? На небесах. Так гнали і пророків, що були перед вами. Дивлячись на це місце писання, ми ясно бачимо, що коли ми ходимо в волі Божій, коли ми робимо те, що Він називає правильним, тобто ведемо себе праведно, згідно Його слова, нам слід очікувати, що він говорить. Ми будемо гнані, і люди будуть паплюжити нас. Вони будуть обмовляти нас. сіляко золословити нас, і за нашу віру ми будемо страждати. Коли я говорю за віру, я маю на увазі конкретну віру в Месію. Переживаючи таке, ми не повинні бути шоковані. Ми не повинні говорити, що взагалі відбувається. Коли ми страждаємо, коли щось відбувається проти нас, це нормально. Радійте радіти і веселіться, бо месія піддавався тим же гонінням. І це підтверджує, що те, що ви робите, угодне Богу. Ось чому месія каже: радійте і веселіться. І яке підбадьорення нагорода мо ваша велика на небеса? На завершення дозвольте сказати наступне. зверніть увагу, що в кінці цього уривка ми будемо говорити про пророки. Коли ми ходимо в істині Божій, коли ми ходимо так, що це зробить велику нагороду для нас в царстві Божому. зрозумійте, ми ходимо в пророчій істині. Немає сумніву в зв'язку між пророчем откровенням. І я маю на увазі, що говорили пророки, такі як Ісая, Єремія і Єзекиїль, і малі пророки. Коли ми живемо життям приємним Богові. Ми будемо ходити в тому ж характері, посланні, яким вчили пророки. Ось чому я так часто кажу, що пророцтво життєво важливе для віруючого. Що ж, час вийшов до зустрічі наступного тижня. Нехай Бог рясно благословить вас. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня, о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. Вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю!